Бійся НАТО. Росія відправляє до берегів Сирії свій флот на чолі з недоробленим горе-авіаносцем адмірал Кузнєцов для штурму оточеного міста Алеппо. До речі, це єдиний авіаносець на озброєнні РФ. Адмірал Кузнєцов украдений в Україні 91-го року, коли ділили Чорноморський флот. На той час авіаносець був недороблений і таким же залишився. За весь час цей пострах морів спускався на воду лише 5 разів і стільки само ремонтувався. Із досягнень адмірала Кузнєцова можна згадати 6 великих пожеж тільки за період із 2000 по 2009 роки. Регулярну несправність силових установок та декілька невдалих пусків літаків. Флагман російського флоту до того ж не здатен приймати транспортні літаки, тобто 2,5 тисячам екіпажу доведеться забути про поповнення провізії. Він має аж 10 літаків Су-33 і Міг-29. Для порівняння, на авіаносці ВМФ США Джордж Буш 90 літаків та надсучасну дальність управління літаками аж у 40 кілометрів. Шостий флот США, що постійно перебуває в Середземному морі, здригнувся від страху.